Сотні франківців, рідні, друзі та колеги прийшли попрощатися із спортсменом Романом Віростюком, який помер після важкої операції. Тіло відомого франківця привезли до рідного міста. Прощання відбулося у манежі коледжу фізичного виховання і спорту. Поховали Романа Віростюка на Алеї Слави центрального міського кладовища. Сотні франківців, рідні, друзі та колеги прийшли попрощатися зі спортсменом Романом Віростюком, котрий помер 27 липня після важкої кардіологічної операції. Напередодні з відомим спортсменом попрощалися у столиці на Олімпійському стадіоні. Хто не встиг віддати шану Роману Віростюку у Києві, приїхали до Івано-Франківська. Не віриться, не хочеться вірити, бо тому що сумом Романа просто не можна згадувати. Да? Я ще не привик, що його можна згадувати, бо тому що він тут. Мені постійно в вухах стоїть, як Роман казав: «Друзяко, як твої справи? Друзяко». Каже: «Давай, будемо робити великі речі, творчі речі». Це була людина з величезним серцем. Шкода, що це серце не витримало і так обірвало життя такої гарної і потужної людини. Роман Віростюк – 17-кратний чемпіон і 8-кратний володар Кубку України, бронзовий призер Чемпіонату Європи у 1994 році, 4-кратний призер Кубку Європи, чемпіон Європи серед клубів у 2002 році, двічі срібний призер світових ігор серед військових. Заради перемог віддавав найдорожче – своє здоров'я. Однокласник Олег Гончарук пригадує, попри те, Роман Віростюк був неабияким патріотом. Роман в свій час попадав в складі збірної України на чемпіонати Союзу, і Романа всі називали бендерівцем. Він з гордістю це говорив, і вже навіть в той час, це були далекі 90-ті роки, навіть 80-ті, ми в школі тоді вчились, він синьо-жовтий прапор завжди возив з собою. Роман Віростюк був учасником трьох олімпіад 1996, 2000, 2004 років, де стабільно входив до десятки кращих штовхальників ядра. З 1995 по 2005 Роман Віростюк був капітаном Олімпійської збірної України. Роман був сильний організатор, він хотів жити. Він писав, він співав. Взагалі це була людина сучасна. І жаль, що він пішов з цього світу. По закінченню спортивної кар'єри Роман Віростюк працював головою управління у справах молоді та спорту Івано-Франківської ОДА. З 2015 року очолював департамент олімпійського спорту Міністерства молоді та спорту України. Він до останнього боровся, він вірив, що він буде жити. Ми вірили також, що він буде жити, тому що він заслужив. Я не знаю ні одної людини, яка би сказала щось погано про нашого Романа. Я не знаю людини, яка би десь на нього колись жалілась. І таке враження, що він жив і писав свої вірші протягом свого життя. І тільки в цьому році він випустив книжку, пішов до людей, її роздав. Таке враження, що він щось відчував і прощався з нами. Вічна йому пам'ять. Нехай спочиває з Богом.